призначене покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням права займати посади в правоохоронних органах строком 3 роки. Дана особа є інвалідом 2-ї групи довічно. В зв'язку з тим, що він є інвалідом війни, має постійне місце проживання. Суд дійшов висновку про те, що дану особу можливо звільнити від відбування покарання та призначити іспитовий строк 3 роки. Обвинувачений, згідно вироку суду, має відшкодувати потерпілому понад 40 тисяч гривень матеріальної шкоди, а також стягнуто моральну шкоду в розмірі понад 400 тисяч гривень.